Магістерка Кам'янець-Подільського соціально-реабілітаційного державного інституту, людина з інвалідністю Марина Іваськова відвідує водійські курси в Харківському національному університеті внутрішніх справ, який торік переїхав до Кам'янця через обстріли. Дівчина розповідає, навчального закладу вона дістається безперешкодно. Немає й бар'єрів і у самому приміщенні створеної автошколи. Я інвалід дитинства другої групи. Діагноз мій називається дитячий церебральний параліч. Тобто ураження повністю в моєму випадку правої сторони тіла. Із її слів, вона вже закінчила теоретичну частину, готується складати іспит в сервісному центрі МВС та приступатиме до практичної частини навчання. Слухачам водійських курсів для людей з інвалідністю дозволяється теоретичну частину вивчати онлайн. Проте практичні заняття пропускати не дозволяється. Для практичних занять в цій автошколі є спеціально обладнаний легковик. Марина каже, знайомиться з особливостями його роботи. Це спеціалізоване авто має спеціально виведений, виходить, рычаг на праву сторону, де газ і тормоз. Я маю керувати лише руками, оскільки в мене більш уражені ноги, руками я можу керувати. Навчання водіїв з інвалідністю триває 11 тижнів, з яких 4 тижні – це теорія та 7 тижнів – це практика. Теорію можна хорошо отримати в будь-якій школі, але практика в моєму випадку потребується спеціальна. Тобто, відповідно, потрібні спеціально облаштовані авто. Авто зараз дуже потрібне, а коли ти людина з обмеженими можливостями, воно тобі потрібне ще більше. Марина – одна з 4 слухачок перших водійських курсів для людей з інвалідністю, які вивчали теорію разом з усіма. Для навчання в Харківському університеті внутрішніх справ переобладнали комп'ютерний клас з симуляторами водіння, навчальну аудиторію, пандуси, підйомник, санвузол для людей з інвалідністю, розповідає відповідальний за курси автошколи Олександр Баручак. За його словами, коли робили ремонт, радилися з людьми з інвалідністю. Ми заключили договір співпраці з соціально-реабілітаційним Кам'янець-Подільським державним інститутом, в якому навчається досить багато осіб з інвалідністю. Запросили їх сюди і вже на практиці вивчили всі якісь нюанси, які могли ми не передбачити. Із його слів, кожна людина з інвалідністю може записатися на такі курси, якщо дозволяють лікарі. Ця філія Харківського вишу залишиться в Кам'янці-Подільському і тоді, коли університет повернеться в Харків, розповідає його перший проректор Олександр Боргунов. Отримали і дозвіл, і ліцензійні, і акредитаційні всі справи стосовно того, що ми мали змогу навчати осіб, і ці особи могли отримувати посвідчення водія категорії Б. Працюють 10 фахівців, 4 інструктора з водіння, двоє з яких вже на сьогодні пройшли спеціалізовані курси по особливостям спілкування з особами з інвалідністю. За його словами, такі курси на часі, бо з фронту повертаються бійці з різними травмами, в тім числі і з ампутованими кінцівками. Це проєкт, який дасть змогу їм і певною мірою соціалізуватися, і адаптуватися до мирного життя. Крім того, каже, розроблений тренінг з безпечного водіння людям з інвалідністю. Він розрахований для тих осіб, які вже мають посвідчення водія, але внаслідок війни отримали певну ту чи іншу інвалідність. Втілювати такий проєкт готувалися не один місяць, каже начальник регіонального сервісу центру МВС Володимир Степанов. На минулому тижні було презентовано флагманський проєкт МВС «Автошколи для осіб з інвалідністю», який реалізується у рамках ініціативи «Без бар'єрів». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.